Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 вересня. Сьогодні у випуску. Євродвір на 9 будинків до кінця року з'явиться в районі Хім-містечка. Старими вулицями нового міста. У Сумах коштами громадського бюджету проведуть фестиваль, який придумала сумчанка. Михайлове чудо. 19 вересня православна спільнота вшановує день архістратига Михаїла. Замощено територію 4 багатоповерхівок. Облаштовано новий тротуар біля 5-ї лікарні. Євродвір вже до кінця року з'явиться біля 9 будинків в районі Хім-містечка. Згодом там планують відремонтувати проїзну частину і встановити ливнівки. Це вулиця Марка Вовчка в районі Хім-містечка. Із одного боку – храм, з іншого – 5-та міська лікарня. Парафіяни, пацієнти лікарні, мами з візочками. Тут завжди людно. Але проїжджа частина і тротуари вже багато років не бачили ремонту. Проїхати було взагалі невозможно. Ні, та по дорогі приходилося їздити. По дорозі їздили отак, да. Між машин. Об'їжджають. Тому що дорога була взагалі ніяка. Це добре, що зараз хоч почали робити. Новий тротуар по вулицях Марка Вовчка та Серпневі обладнав департамент інфраструктури у співпраці з управлінням капітального будівництва. Паралельно облаштовують прибудинкові території за програмою «Євродвір». У нас взагалі були ями, а 13-й, 26-й дом, там взагалі вода стояла. Спасибо Богу, Лисенко нам взяла в подарок осінні. Щоб ми не ходили по ямах, по воді. У нас взагалі 50 років ніхто нічого не робив. Двори затоплювало через відсутність систем зливу, говорять в управлінні капітального будівництва. Тож, будуючи Євродвір, тут встановлять ливнівки. Ця проблема Хімгородка, вона є. З проєктантом ми вже обходили, опять же, прийняли рішення по точці врізки. І все-таки будемо планувати, як я і обіцяв, може бути, навіть в цьому році вже почнемо підготовчі роботи по будівництву ливнівки. Загалом локальний проєкт охоплює 9 будинків по вулиці Марка Вовчка та Серпневій. Сьогодні ми виконуємо роботи по 4 прибудинкових територіях. Це по вулиці Марка Вовчок 15 і 13, і по Серпневій це 5, номер 5 і номер 7. В плані ще зробити 5 прибудинкових територій, також в цьому мікрорайоні. І я маю надію, що ми в цьому році встигнемо. В принципі, все заплановано. За таким же принципом ремонтуються ще 75 об'єктів із запланованих 102 по всьому місту. Закінчимо роботи на Родненській, закінчимо роботи в Курському мікрорайоні, це вулиця Таманюка. Тобто всі об'єкти сьогодні, по яких також на Лужпі ми працюємо, Лужпи 7, 9, 11. В наступному році, в принципі, я вже про це казав, будемо виходити на вулицю Харківську. До кінця року відремонтувати планують і дорогу від вулиці Миру до 5-ї лікарні, говорить Олександр Лисенко. Цим вже займається шлях Рембуд. Тоня Бурзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. У Верховній Раді стартував другий сесійний тиждень. Які питання є першочерговими, розповів народний депутат від Сумщини Олександр Сугоняко. Має можливість, що це внести зміни до складу Центральної виборчої комісії, що дозволить врешті-решт легітимізувати її дії, адже повноваження членів Центральної виборчої комісії формально закінчили ще в 2014 році. Це рішення дозволить врешті-решт почати вибори об'єднаних територіальних громад, розблокувати ці вибори і почати перезавантажувати громади, щоб все ж таки країна рухалася у шляху децентралізації. Будуть підтримувати це рішення. Також планується розглянути зміни до Конституції, зокрема щодо остаточного скасування депутатської недоторканності, ну і багато інших законопроєктів, більш таких вже другорядних, і по посиленню обороноздатності, і по посиленню відповідальності правоохоронців за неправомірні дії щодо порушення прав людей, особливо підприємців, аграріїв, фермерів, і багато інших. Екскурсії історичними місцями, інсталяції, шоу-програма, майстер-класи, фотозони, виступ музичного гурту. Цими вихідними у Сумах пройде фестиваль «Старими вулицями нового міста». Про родзинку заходу, який відбудеться в рамках реалізації проєктів громадського бюджету,
розповіли під час брифінгу. Галина Георгіївна вже вдруге реалізує свій проект в рамках громадського бюджету. Цими вихідними жінка запрошує поринути в минуле та ознайомитися з історією міста над Пслом. Розповідає, фестиваль присвячений 250-річчю від першої появи на мапі Сум території під назвою «Нове місто». Власне, «Нове місто» – це територія від Псільської до нині Горького вулиці, а це була Суджанська. Це було містечко ремісників, кріпаків. Хотілося б, щоб цей фестиваль став би данню поваги, шани тим людям, які працювали на цих заводах, які тут живуть. І в той же самий час наша молодь дізналася про ці істоки, бо без історії немає майбутнього. І це сталося б новим потужним кроком вперед до нового, кращого майбутнього. Цієї суботи сумчани мають можливість відвідати історичні куточки міста. Бажаючи взяти участь в екскурсії, мають попередньо зареєструватися в агенції промоції Суми. 22 вересня відбудуться екскурсії по вулиці Троїцькій, по історичному центру міста, по Петропавлівському погосту, і де, власне, акцентована буде увага на історію. Наступного дня у дитячому парку «Казка» на сумчан чекає багато цікавих заходів. З 10:00 на території парку працюватимуть арт-локації, ретро-фотозони, майстер-класи з вишивання, малювання, плетіння. Розважати гостей свята буде музичний гурт «Dance Band». Подаруємо місту клумбу, квітник і подаруємо місту, дитячому парку, ну, в цілому це для міста, розпис на сходинках від парку до вулиці Новомістинської. Розповімо про історію, оформимо лист мрій, надії, які передамо нашому керівництву міському, і цим самим будемо сподіватись, зробимо добру справу. На втілення проєкту «Старими вулицями нового міста» в рамках громадського бюджету було виділено майже 200 тисяч гривень. Марина Карпенко, Євген Сердюк, Максим Ткачов, АТВ. Кулінарний екскурс до сонячної Грузії. Розширити світогляд та познайомитися з однією зі стародавніх кухонь світу мали змогу учні міського міжшкільного навчально-виробничого комбінату. Вони взяли участь у майстер-класі з приготування хачапурі по-аджарськи. Усі секрети грузинського смаколику в нашому наступному сюжеті. Розмаїття соусів та видів сиру, а ще любов до спецій, овочів та м'яса. Залишити когось байдужим ці страви навряд чи зможуть. Сьогодні ресторани і кафе з грузинською кухнею користуються неабиякою популярністю в Україні та світі. Суми не виняток. Тож на майстер-класи з грузинської кухні рушають учні міжшкільного навчально-виробничого комбінату. Наразі актуальним є питання співпраці бізнесу, роботодавців та закладів освіти, які готують дітей до майбутнього життя. Дуже добре, що в місті Суми є такі підприємці, які готові до такої співпраці і які піклуються про долю підлітків, майбутніх фахівців. Головна мета нашого закладу – це профорієнтація молоді. У закладі навчаються учні 10-11 класів технологічного профілю. Вони опановують такі спеціальності, як секретар-керівника, допрофільна підготовка, водій та кухар. Останні дві є найбільш популярними серед молоді. Майбутні кухарі з неабияким завзяттям беруться до нової справи. Знайомляться із особливостями грузинської кухні під чуйним керівництвом шеф-кухара Тімурі. Його перша порада – любити тісто і працювати лише у гарному настрої. Чим менше ми його тронем, тим краще. Потому что, я же говорю, оно, скажем так, обижается. Видишь, смотри, какие пышные борта. Оно будет очень... Это хорошо. У свої 28 Тимурі Ніканові має чималий досвід роботи шеф-кухарем, зокрема в Тбілісі. Та на одному місці довго засиджуватися не звик, бо прагне розвитку у справі, яку любить понад усе. За правило взяв не відходить від традиції, не спотворювати традиційних рецептів.
Тому розповідає про типові помилки під час приготування хачапурі, яких іноді припускаються навіть грузини. То, що говорять, що жилток треба запікати, його кладуть сирим, то, що смазують яйцем, щоб він був більш рум'яним. Корочка аджарська має бути така, чуть-чуть суховата, хрустяща, вона має бути снаружи хрустяща, а внутрі м'яка. Якщо вам принесуть хачапурі, буде як булочка, ну, відповідно, це вже неправильно. Контингент людей привык, что там он должен быть там тягучий, там прям растягиваться, там как пицца. Ну, хачапури это не пицца, скажем так. И в основном 80-90% хачапури должна идти брынза. Увесь цикл приготування – від розкочування тіста до запікання. Учні комбінату зізнаються, отримані тут нові знання обов'язково стануть нагоді у подальшому професійному житті. Мені сподобалося. Ну, це завжди нові враження. Я ніколи раніше не сталкувався з грузинською кухнею. Для мене це перший раз. Вдячна ресторану, що вони нас сюди запросили і дали такий цінний майстер-клас. Дуже сподобалось, дуже гарні співробітники, дуже гарний шеф-повар, все дуже чітко, ясно пояснив. Це для нас дуже гарний досвід. З підприємствами міста комбінат працював і раніше, але щодо виробничої практики. Тепер освоюють новий напрямок майстер-класи. Шеф-кухар грузинського ресторану вже виносить свій вчительський вердикт. Лучша група, яка у мене була. Одна із лучших. Якщо ви це любите, у вас все вийде і желаю вам успіху. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Михайлове чудо. 19 вересня православна спільнота вшановує День архістратига Михаїла. Небесний покровитель постає в християнстві воїном-захисником, який боронить віру. Навколо цього свята існує багато прикмет. У що вірять сумчани, дізнавалися наші журналісти. Під куполом Спасо-Преображенського собору парафіяни згадують диво архістратига Михаїла. У 4 столітті він врятував від зруйнування церкву, названу на його честь. Храм було зведено на знак подяки за зцілення архангелом дівчини. Коли ж у Божий дім прийшли язичники, ангел Господній почув молитву та явився на землю. Він ударив залізним мечем по горі і повернув воду, яка мала затопити храм. Господь явив через архістратига Божий це чудо і нам нагадує, щоб ми ніколи не сумнівалися в тому, що Бог рядом, в тому, що архістратига Божий сюди є нашим покровителем. Він – воєвода небесних сил. І в наше время непросте, коли так, скільки роздраження, злоби, ненависті, самолюбія, чистолюбія, коли скільки зависті, коли ми бачимо таку вражду, ми повинні обращатися до архістратига Божого Михаїла, щоб він істребив цю всю нечесть, щоб Господь по молитвам архістратига Божого Михаїла в наших душах водворив мир, любов, согласие, смирення. Тоді буде і сильна наша Україна. Це одне з небагатьох свят в християнському календарі, в якому тісно переплітаються церковні й народні традиції. Існує безліч легенд про заборону виконувати в цей день буденну роботу. Мовляв, якщо на Михайла багато трудитися, а ще гірше лаятися, то обов'язково трапляються різні неприємності. Це от людей придумано. Треба вірити. Як треба вірити? Серцем треба вірити. Архангел Михаїл всіми небесними силами. Я не читала нигде, що, от говорять, там, нельзя, там, заблудишся, в ліс ходити, і все. Ні, це от нас людей придумано. Хоч так, знаєте, але все не вірите, так? Я вірю в Архангела Михаїла і всі його небесні сили. А всі от ці там пусті відра, кошки чорні і все таке, це от нас людей придумано. Наказання боюся. І знаєте ці прикмети, да, народні, що нічого не можна робити. Ну, придержуюсь, і батьки наші так були. Так ми йдемо по-батьківському. Я вірю в Бога, а сьогодні велике християнське свято. За Бабу не вірить той, хто не вірить в Бога. А нам усім треба в наш час вірити в Бога, на нього сподіватися. Але дотримуйтесь уставу, нічого не робити в цей день. Ні, була в храмі, молилася за мир в Україні, за людей, за сім'ю, за сина, за все хороше. Годів 20 назад моя мама попала в аварію, можна так сказати. Саме це свято? Саме це свято, так. Да. І, ну, як обійшлося все вроді добре, але
Іменно чого я зв'язую це з святом, тому що вони поїхали там в заброшені сади якісь там рвати яблука. І їхали, і коли вертались назад на мотоциклі, попали в аварію. Гарно, що це було в селі, і люди допомогли, считай, визвали скору, і все, а так би хто на що було б. Щось ми так зв'язали це з цим святом. А ось у житті пані Ганни 10 років тому у цей день сталося справжнє диво. Вот у мене дочка родилась 10 років назад на Михайлова чудо. Планувала 22-го числа рожати. Тому вона вирішила з'явитися саме в цей день. Я радуюсь цьому дню. Праздную з всією сім'єю. Свій день народження. Да. Архангел Михаїл вважається захисником віри. Тому в цей день священники закликають християн до молитви та добрих справ. Згідно з народними прикметами, на Михайлове диво в свої права вступає осінь. Марина Карпенко, Максим Ткачов, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sum.ua. Далі ж для вас цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТВ.